Тиждень туризму чекає на Закарпатті. Регіони краю представлять свої родзинки, а згодом підіб'ють підсумки. Досягнень у сфері туризму, а також завдання, які будуть стояти перед туристичним ринком у 2019 році. Це все в рамках міжнародного туристичного тижня, який вже втретє відбудеться в області, анонсує Денис Ман. Організовує цілий ряд подій, який знову ж таки дозволить максимально консолідувати туристичний ринок. Міжнародні туристичні дні відбуваються в Закарпатській області, в Одесі. Тиждень можуть відзначати туристичні події. Тобто це свідчить про те, що тільки ті регіони, які в своїй економіці основним пріоритетом бачать розвиток туризму. Протягом тижня обіцяють чимало цікавих заходів. Зокрема, відбудеться прес-тур для кіновиробників. Під час його продемонструють цікаві місця області, де б можна було знімати кіно. Події, присвячені туристичному тижню, будуть відбуватися у всіх куточках області. Зокрема, 25-го в місті Хуст відбудеться презентація пілотного проєкту з напрямку і теми розвитку сільського туризму. Це проєкт, який дозволить більш ефективно використовувати сільські бібліотеки, а також сільські будинки культури. Ну а 21-22 вересня на базі туристичного центру «Совине гніздо», що в Ужгороді, відбудеться туристична виставка. Презентують результати маркетингового дослідження, моніторингу туристичних потоків у Закарпатську область. Розкажуть про середньостатистичного закарпатського туриста та його середні витрати. Упродовж 2 днів під час виставки будуть проводитися майстер-класи з приготування закарпатських страв, виготовлення виробів народних промислів, дегустація вина, сирної продукції та медопродуктів. Також буде проводитись демонстрація туристичних відеороликів, презентація туристичних об'єктів, проведення розіграшів з учасниками виставки. Аби взяти участь у виставці, до Закарпаття приїдуть 11 учасників з-за кордону. Представники з 14 областей України та з усіх районів краю, а завершить тиждень туристичних святкувань нагородженням кращих представників туристичної сфери, а також сформованим планом на майбутнє.